Діяні і адміністративний ресурс, і фальшування, і тощо, тощо. І тут ви сказали про те, що ніби там хтось сказав, що Порошенко не піде, якщо буде рейтинг нижче 5%. Подивіться останні соціологічні опитування. Петро Олексійович Порошенко спустився вже його обігнав вже Зеленський, Ляшко і інші інші. Mm -hmm. Він розуміє, що тільки отак от масштабно фальшуванням, тільки через мерів міст яких він вважає підконтрольними, такими як там Отрошенко, Труханов Керніс, як як на його думку, він взяв їх на гачок під карні справи? Він може зробити собі результат. Більше того, ось тут Березенко давав в коментарі. Я всім нагадаю, що Березенко в 2015 році балотувався вибори в Верховну Раду за мажоритарною складовою, і ці вибори були визнані найбільш брудними. Чому найбільш брудними да, в, Чернігів... в Чернігівському окрузі. Чому тому, що був масштаб? великий підкуп виборців, і так само зараз цю систему ну, ви знаєте стрілку екстра... речі. Там звинувачували не то не тільки переможця, але й тих хто пер... пере технології там карколомні. Слухайте, ну ми ж зараз не говоримо ні, про ні, ну них, да так, але... це, це, це є, так є така справа. Але я ж кажу, це ось перенесеться. На усі, усі інші регіони і будуть намагатись просто виборців купити. Ще одна думка. Анатолій Гриценко каже, що швидше за все Порошенко не братиме участь у президентських перегонах. Нині він проводить перемовини з тими, хто потенційно може зайняти головне крісло країни. Про це заявив екс-міністр оборони. Я не впевнений, що він взагалі піде на вибори. Мені здається, в ньому ще залишилися ну, якісь. Острівці розуму для того, щоб не повторювати таку помилку. Я думаю, а теж не думаю, а знаю, він зараз дуже так, от в судорогах, в судомах шукає варіанти, як йому убезпечити своє майно і своє майбутнє, намагаючись проводити переговори з тими, хто потенційно може виграти. Одразу зі мною не проводить і правильно робить, витратить час. Думаєте, переговори зараз ведуться подібні? Да, там пакти про ненапад, чи як вони називаються всередині політичної тусівки? Переговори точно ведуться. Вони йдуть за кулісами. Більше того, основні переговірники цього процесу це Бойка Тимошенко і Порошенка. Тому що вони один, по-перше, хто б не виграв, серед них я, я буду прикладати максимально зусиль, щоб ніхто не виграв цієї трійці, але вони розуміють, що якщо хтось виграє, з ним можна буде домовитися. Що, до речі, виступав Анатолій Гриценко. Я особисто я вважаю, що саме з цим кандидатом важко буде домовитись, умовно кажучи, Порошенко, який програє ці вибори. Тобто а чому я з Гриценком важко ну подавляю? тому, що він все це... такий чесний, тому що він чи так... тому, що в багатьох командах був за весь цей час, зокрема і так званої демократичної команди, і вже стільки разів сходився то з одними, то з іншими, а потім критикував тих же самих колишніх ну, партій. Давай давайте так. Ви знаєте, я зараз не хочу коментувати історичну складову Анатолія Степановича. Він тут буде. Він ходить до вас в студії. Можете задати йому З задоволенням так. це зробити. Але те, що він людина принципова і порядна, я точно знаю це ну на 100%. Тому тут знаєте, головне головна така історія, що умовно кажучи, уявіть собі, що завтра Порошенко програє, так і хтось виграє, умовно кажучи, там Тимошенко або Бойка, або або хтось з цієї когорти. Чи як ви гадаєте це риторичне запитання? Можете на нього не відповідати. Як ви гадаєте, чи будуть взагалі покарання тих, хто за ці останні п'ять років грабував країну, заробляв на війні? Заробляв на валютних махінаціях, заробляв на державних підприємствах. Це буде посаджений Грановський, Кононенко, інші тощо то, що за, за зараз можуть дуже багато прізвищ Ви можете, тому що ви були у фракції блоку Петра Порошенка і Вас виключили і... через те, що а, з так. імперативним мандатом так. Да, так. І бачу, це, бачу, да і я бачив, да і я бачив А це на власні очі. от розкажіть, да ми казали про те, що були оці розмови про, про можливе об'єднання, але таке сутужне воно було народного фронту і БПП, тому що що в одних що в інших рейтингів дуже низькі, особливо в народному фронту, але все це зірвалося да. І зараз взагалі не зрозуміло, що відбувається. Скажіть в БПП, відповідно є припущення, окремі політологи казали, що дуже складно Петру Порошенку взагалі зараз визначитися, що робити, тому що кілька центрів впливу, як бізнесових, так і політичних, да, і через це йому дуже складно. Він не може розібратися в, в тих думках, які йому пропонують. Плюс ще є власна думка, да, яка, як, як правило, превалює в усіх рішеннях і тому подібне. Розкажіть нам, які інсайти. Ну як взагалі в БПП знаєте, це все вирішує? Я, я вам так хочу сказати, що. Взагалі, якісний президент, він має довіряти комусь. Так? Він, має, він має мати опору, щоб розуміти, що ці люди професійно виконують свої завдання. Генеральний прокурор, голова Нацбанку і так далі. В Петра Олексійовича Порошенка дуже дві великі такі вади. Перше, він така, знаєте, людина мстлива і недовірлива. Він нікому не довіряє. Тому ці історії про те, що він може комусь передати, я не до кінця в них вірю про те, що щоб передати, треба довіряти. А він не довіряє нікому в Ну, коли взагалі казали, що наступником або варіант Б, може стати генпрокурор Луценко, якому, начебто, довіряє ну ви знаєте, подружжю, це, навіть, це ж не, не це. така. Я я б знайте, це. Е... Ну, ми ж з вами живемо, знаєте, не в якісь там часи царської влади, що отак владу взяв і передав. Ну давайте замірюємо рейтинг Юрія Віталійовича Луценко, і Ми побачимо там коливання між одним-двома відсотками. Як таким чином можна виграти президентські вибори? Я уявлення не маю. Більше того, це ж все команда президента. Подивіться на рейтинг його найближчого оточення. Я маю на увазі того ж Луценка. Про Кананенка, Грановського, Березенка, я не знаю. Там ще була Гонтарєва, там тощо, тощо. Я взагалі не кажу їх не те, що там рейтинг, і його просто немає цього рейтингу. Тому я тут досить скептичний. Я продовжу щодо Порошенка. Він нікому не довіряє, раз і він ніколи нікому нічого не делегує. Тобто, я взагалі охарактеризував ситуацію так: в нас міністр оборони, голова Нацбанку, Генеральний прокурор, голова СБУ це все Порошенко. То, все грицак, Гонтарєва там всі, все це такі зами його. Тобто він постійно сидить і використовує те, що називається телефонне право. Постійно, кожен день він телефонує до генерального прокурора Юрія Віталійовича Луценко і дає йому якісь вказівки. А ви можете Кого? це довести? Ви знаєте, ну мені звичайно важко це довести, тому що ви розумієте, Тоді будемо фактаж. вважати, що тобто, це ваше припущення. Це це моя особиста думка. Тому чому тому, що я бачив, як працює. Фракція блоку Петра Порошенко я бачив особисто як працює президент, бо я був на зустрічах з ним. Бо я був на зустрічах в вузькому колі, бо я мав можливість отак ось безпосередньо задавати йому питання, незручні питання. Я бачив, як він себе поводить, і це найголовніше. Тобто, я б одна історія, коли ти задаєш людині питання, проблемне питання, я не знаю, там сепаратисно на Донбасі, так, і бачиш зацікавленість, якусь так, бачиш щирі очі. А інша ситуація, коли людина просто відмовляється від відповіді, уходить від неї, пітляє і так далі. І це дуже відчувається. Ось я ще на рубіжі 2014-2015 року це відчув, що реформи ніхто не збирається проводити. З корупцією ніхто не, не збирається боротись. Тому саме моя поведінка була в парламенті. Така така жорстка, коли я виходив, казав все у вічі, як воно є, і вийшов з фракції. Ви вийшов з фракції разом з вами ще виходив. Томенко здається, здає, вийшов так. і його так само позбавили. Так, е, мандату. Це, Ну я нагадаю всім, що знаєте, це таке безпрецедентний випадок за 25 там 5 років незалежності. Жодного це того ваші колеги і однодумці по майдану, такі як. Наєм Заліщук і Лещенко Вирішили не виходити ви знаєте, з фракції. Ну ви так прорахували, ніби там сидить в парламенті, наєм за і Лещенко. Ну крім них теж, е, але вони є, дуже критикують так само, як ви, є, але є, з фракції не виходять. Ну, розумієте, ви вони прийдуть до вони. Вас, просто побачили можете, на вас досвід. Можете, можете їм задати задати. Поставимо таке питання. питання. Давайте про інше: от про щирі очі чи не щирі народних обранців далі, чи побачать їх українці без дозволу нардепів. Жодних фото і відео. Така ініціатива регламентного комітету Верховної Ради. Про це повідомила член комітету з питань. Свободи слова Ольга Чурка... Червакова у Фейсбуці оприлюднила лист за підписом голови комітету Павла Пензенника. Той комітет в парламенті, який має слідкувати за додержання процедури парламенті, тобто кнопкодавство, додержання норм закону, як парламент має працювати зараз. Приймає ну відверто навіть таку знаєте, кримінальну несенітницю. Я нагадаю, що рішення комітету не є законом. Це є підзаконний акт, але за юридичну силу значно значно нижчі законів. Такі як сказала, як Червокова, кримінальний кодекс, кримінально-процесуальний кодекс тощо, тощо це є просто абсурдність. Звичайно, ми тут побачили Розенблата, який коментує цю всю історію. І я нагадаю, що за Розенблатом були зняти цілий фільм, набу де він чітко бере гроші, говорить за що він бере гроші за те, що. Як перерахувати ці гроші там на офшори і так далі, за певні законопроекти. Ну просто цілий фільм про реального корупціонера, який зараз не сидить у тюрмі, ось це інтерв'ю, ж воно не з тюрми взято. Да, з він сидить в вашій студії і розповідає, як українському парламенту вам, журналістам там ну, і іншим ну, да. працювати. Єгор, єдине, що ви маєте на увазі ті відеоматеріали, які національне антикорупційне бюро розповсюджувало в інтернеті. Правильно, тобто те, те так. як передавалися кошти, але я не пам'ятаю, щоб безпосередньо Розенблат отримав ці кошти Ї... його пов'язували з людьми... Як... сидів сидів і коментував він можливо не брав гроші. Він коментував як так такше, інакше він Я цей просто це хочу робити. уточнити, щоб ми розуміли да тому, що можливо певні а, процесуальні неточності і дозволяють а, зараз Бориславу Розенблату, по перше, оскаржувати його статус, а, вимагати Я біль... оскарження Я і, і звертатись до суду щодо а, а, не, неправомірного застосування да. проти нього санкцій а, щодо неправомірних дій національного корційної бюро, і саме тому він і наш і наш і що він це і це проблеми ваші. не наші ні, ні, і не розмла. Це про. Лими набув журналі в... взагалі. Ваша позиція, ви маєте запрошувати сюди усіх, в тому да. числі і розенблатів. Бо ви журналісти, ви надаєте площадку і люди самі вирішують, да. чи правий розенблат, чи не правий. Да. Це зовсім взагалі не до вас питання. Да, це питання там інші. Але я всім також нагадаю, що звичайний кишеньковий Порошенківський суд визнав Розенблата ким Потерпілим. Потерпілим. Потерпілим у цій справі, і це і інший нонсенс. вибачте, коли я ж кажу, реально знімається фільм. Це фільм, а ще є процесуальні матеріали, yeah. і людина, о, і людина просто визнається судом офіційно потерпілим. І я просто звернусь до його змісту, його слів. Він каже, що ви знаєте, не можна знімати без згоди. Звичайно, не можна знімати без згоди. Він хоче приходити до вас у студію, розповідати, який він антикорупціонер, як він бореться з корупцією, як він запроваджує реформи. Виходити туди за ширму і робити свої корупційні оборудки. Звичайно, більшості парламентарів це не вигідно. Більше того, ми зараз подивіться, в які часи живемо. Ми один одного можемо зняти на приховані камери, на маленькі такі гаджети, записати один одного так чи інакше. Ну це це цифровий такий шлях. І цього дуже бояться корупціонери. Чому тому що я ж кажу: більшість змісту розмов народних депутатів 90%, вони так чи інакше мають е, е, таку корупційну складу. Ну а врешті ви прийдеться норма чи ні? Все таки Червакова да як представник комітету зі свободи слова на зразу. Ці питання виносить на е, ну в медіа, і вони активно обговорюються. Вже багато критики відносно національна спілка жур... е, журналістів України про це заявила. Знову ж таки тут питання тут обмеження без згоди. Е, публікувати відеоматеріали, але які зняті в стінах парламенту. До речі, не в саунах, ну, це, э... не в саунах, не в заміських клубах, не в підпільних казино і, да. і тому подібне. А в стінах парламенту де, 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 де так. Ну ще раз підкреслюю ту абсурд абсурдність. Але ситуація. регламентний комітет це підтримав, написав від відкритого листа. Фактично, так да? як ви це можете пояснити? Пан е, Пензенник, я... виконувач обов'язків комітету. Дуже да, сподіваюся, що це знаєте, така помилка, яку вони це помилка чи навпаки, каже Червакова, спокуту. Я давайте так. В, кав... в лапки помилка, uh -huh. тому що це від... відверто це не по це це системна позиція. Так але я б дуже хотів би, врадив би пензеннику вийти публічно, сказати. Вибачте, ми помилились ніколи. Такого вибачитись, нікого такого не робити. Інакше, якщо це рішення пройде, я дуже дуже боюсь, що це може бути останнє рішення і цього комітету, і взагалі цієї верховної ради. Да, ну, будемо далі стежити за тим, що у нас буде в парламенті. Зберуться, будемо знімати засмаги е, нові обновки. Закордонні округи вони так чи інакше впливають позитивно на депутатів, може так. не будуть так боятися більшість зараз працює ну, саме в закордонних округах. Да. Ну а поки депутати в закордонних округах деякі зараз перебувають в місцях містоляддальоних, як кажуть, генпрокуратура завершила досудове розслідування.